Робота по-жіночому. І стає її все більше. На ринку праці зараз в тренді жінки. Вони впевнено виходять у лідери у багатьох галузях економіки. В умовах дефіциту чоловічих рук роботодавці стають більш гнучкими у підборі працівників. А ті, зі свого боку, теж мають підлаштовуватися під нові реалії, зауважують фахівці. Як саме? Далі у матеріалі. Жінки – це добре. Катерина перевіряє тролейбус перед виходом на лінію. Поки що під наглядом інструктора, але невдовзі стане самостійною водійкою. Я дивилася та захоплювалася жінками, які з дальномірами. Виходять жінки, на них всі дивляться, типу, ти не впораєшся. А жінки можуть, в першу чергу, самій собі хотілося довести, що жінки можуть все, якщо захочуть. Дівчина переселенка з Херсона. Влаштуватися за фахом в Миколаєві не змогла, але поставила собі за мету опанувати нову професію. У нас в Херсоні немає трамваїв. І не було ніколи. Були лише тролейбуси. Я в майбутньому, коли війна закінчиться, коли ми переможемо, я повернуся додому. В мене в планах працювати водієм тролейбуса, але вже в рідному місті. Ольга – багатодітна мати та водійка трамваю з 15-річним стажем. Каже, ніколи упередженого ставлення до себе не помічала ані серед автомобілістів, ані серед пасажирів. Більше того, в період активних обстрілів Миколаєва її коліжанки витримували небезпеку на рівні з чоловіками. Я вже робила висадку-посадку, і прильот був на парковій. Це зовсім поруч, багато було прильотів. Треба було брати себе в руки, говорити з пасажирами, заспокоювати. Ми лягли на підлогу, дехто виходив з трамваїв, під стіни будинків ми ставали. Раніше водіями громадського транспорту працювали переважно чоловіки. Тепер же на цю роботу беруть і жінок після відповідного навчання та екзаменів. Останні групи учнів на тролейбус, то набір був 50/50. Це обумовлено військовим станом, тому що багато чоловіків зараз захищають батьківщину на фронті, а жінки йдуть на роботу, працюють і забезпечують життєдіяльність міста. Воєнний час вимагає переорієнтації і ринку праці. Наприклад, нині 70% усіх шукачів роботи на Миколаївщині – жінки. А попит на чоловічі руки, особливо в аграрній та комунальній сферах, великий. Це мова йде, знову ж таки, про робітничі професії. Тому на сьогодні ми жінок навчаємо, пробуємо навчати і пропонуємо на такі робітничі професії, як слюсар, як оператор котелен, це аграрний сектор, можливо, трактористи. Зараз активніше жінки відкривають власну справу, залучаються до суспільно-корисних робіт. Їм пропонують перенавчання та зарплату інколи майже удвічі більшу, ніж чоловікам на ті ж посади. Якщо вакансія і професія чоловіча, то вона передбачає якісь фізичні зусилля. Тому саме і щоб компенсувати жінкам, які працевлаштовуються на вакансії чоловіків, роботодавець іде на те, що збільшує рівень заробітної плати, щоб зацікавити жінку бути працевлаштованою. Уникнути дефіциту кадрів, переконані в центрі зайнятості, можливо. Але адаптовуватися до нових потреб ринку праці мають і роботодавці, і шукачі роботи. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».